Ужгородський ліцей імені Августина Волошина – лідер серед 28 закладів середньої освіти в Ужгороді. Щорічний рейтинг загальноосвітніх шкіл обласного центру Закарпаття 2024 року за результатами національного мультипредметного тестування оприлюднив сайт «Освіта.UA». Дуже колосальні зусилля, особливо педагогічного колективу та учнівського колективу, і велика, скрупульозна індивідуальна підготовка учнів до мультипредметного тесту. Однозначно. 200 бальників у цьому році у нас було, так потужно, я вважаю, вісім 200-бальників. У минулому році шестеро було. Один учень, наш звичайне сонечко, Наздравецький Артем, отримав з двох предметів по 200 балів. 62 вчителі, 28 класів, понад 1000 учнів наразі у ліцеї. Тут запроваджені різні форми навчання. Очна – 946 осіб, решта – екстернат. Раніше це була класична гімназія. Зараз на базі закладу функціонує гімназія з 1 по 5 клас, ліцей 6-7 класи, допрофільна підготовка 8-9 класи та старша профільна школа 10-11 класи. Тут практикують такі напрями, як гуманітарний, математичний, фізико-математичний, хіміко-біологічний. З перших днів навчального року, каже очільник закладу, іде підготовка випускників до здачі НМТ. Ми починаємо із формування навчального плану. В першу чергу ми підсилюємо завжди предмети, які, власне, виносяться на мультипредметний тест. Це українська мова, це історія України, це англійська мова і це, звичайно, математика, наші профілюючі предмети, біологія, хімія. Тут ми починаємо з навчального плану і збільшуємо кількість годин на навчання цих предметів. Однозначно, це постійна індивідуальна підготовка та консультування учнів у позаурочний час. Адже ми знаємо, що якраз індивідуальні заняття дають найбільший ефект, ніж, наприклад, навчання в урочний час. Але, самі розумієте, коли у дітей в математичному класі, в профільному предметі 13 годин математики, рано чи пізно вони мусять дати результат. Варто додати, ліцей 206-й з понад 13600 шкіл України. Нагадаємо, торік був на другому місці, поступивши з ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. А цьогоріч заклади помінялися сходинками. У рейтингу найкращих шкіл України він займає 226-те місце. На третьому місці в Ужгороді – науковий ліцей Закарпатської обласної ради, який мав 5-те місце в місті у 2023 році і 402-ге у загальному рейтингу шкіл України. Пасуть задніх за результатами НМТ 2024 в Ужгороді Центр професійно-технічної освіти та Вище комерційне училище Державного торгівельно-економічного університету. Щодо рейтингу закладів Закарпаття, у топ-3 серед 267 шкіл – Хустський багатопрофільний ліцей імені Івана Магули номер 1, що посів 63 місце в загальноукраїнському рейтингу. Виноградівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4 розмістилася на 124 місці. Хустська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Августина Волошина – 182. 23 з 24. Передостаннє місце загалом займає Закарпаття серед навчальних закладів регіонів України за рівнем здачі НМТ. Така тенденція має місце останні роки. На порталі «Освіта.UA» йдеться, цитуємо, що учні частини шкіл через воєнні дії залишили свої регіони, продовжували навчання онлайн в інших областях України або за кордоном. Це могло повпливати на рейтингову оцінку того чи іншого закладу. Крім того, при складанні рейтингу враховувалися середні бали НМТ учнів кожної школи та загальна кількість складених тестів. Однак укладачі рейтингу зазначають, що через війну багато учнів змушені були змінити місце навчання, що могло вплинути на результати окремих шкіл та областей.